Кількість хворих, госпіталізованих і смертельних випадків уже не просто лякає, вона шокує. Коронавірус цього тижня настільки розійшовся, що почервоніла навіть столиця, а разом з нею ще 6 регіонів. У лікарнях, які приймають ковідних хворих, закінчуються ліжка. Тож влада на місцях почала діяти. І з п'ятниці суворий карантин оголосили у Львові, від суботи у столиці. Та все ж більша частина України, попри те, що її вже охопила третя хвиля пандемії, живе звичайним життям. Чому українці нехтують небезпекою? Як карають порушників карантину? І що означає локальний локдаун? Олександр Васильченко все розкаже. Знову ковідні антирейтинги, 15 тисяч плюс щодоби. Знову заповнені лікарні і знову карантинне перефарбування. Це коронавірусна ситуація цього тижня. Ще на його початку в уряді закликали місцеву владу діяти. У нас продовжує працювати адаптивний карантин, а це означає, що місцева влада має право посилювати карантинні обмежування. Тому я закликаю місцевих керівників не чекати якихось вказівок, а приймати необхідні рішення. І першим необхідні рішення прийняв Львів, бо ситуація з сусідніми вже червоними Прикарпаттям та Закарпаттям стає критичною. Якщо ми ще говорили 2 тижні назад, майже 3 тижні, що в лікарнях перебувають 1100 хворих одночасно, то зараз ми говоримо, що в лікарнях є майже 2300 пацієнтів одночасно. Тож львівський мер, який був категорично проти січневого локдауну, тепер думку кардинально змінив. Починаючи з п'ятниці, з 19 березня і до 28 березня ми вводимо на території Львівської об'єднаної громади жорсткий локдаун. А від суботи, 20 березня, на жорсткий карантин пішла і поки що помаранчева столиця. Ці обмеження ми запроваджуємо на 3 тижні до 9 квітня включно. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи, щоб не наражати на безпеку життя людей. І у Львові, і у Києві обмеження фактично однакові. Торговельно-розважальні центри на замку, на масові зібрання табу, кіна не буде. Театри і кінотеатри не працюють. Школярі та студенти або на канікулах, або на онлайн-навчанні. До речі, перевести людей на дистанційку місцева влада наполегливо радить усім роботодавцям. Транспорт поки не зупинятимуть. На вулицях людей повно, в метро повно, а закривати все остальне, не знаю, мені кажеться, вже як-то... Ну, приїлося, так скажу. Ужгород вже закрився, Франківськ, ну, тобто, якщо для заради справедливості хоча б, зважаючи на те, що кількість захворюваних зростає, то, мабуть, цьому є сенс, хоча шкода приватних підприємців, ну, тобто, людей, які працюють в тих закладах, які закриваються, тому що їм важко виживати в таких умовах. Та все ж закрили не всіх. У штатному режимі працюють продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці та магазини побутової хімії. Кафе, ресторани гостей не прийматимуть, але можуть готувати на винос. Перукарні і салони краси можуть приймати клієнтів за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів, та спортивних залів. Але навіть такі обмеження з поблажками вже викликали протести. На вулиці Львова та Києва вийшли обурені підприємці. Шум від акцій почули навіть на Банковій. Максимально підтримати бізнес міські влади закликав президент. Я чекаю від місцевої влади відповідних пропозицій, щоб вже наступного тижня розглянути та затвердити їх на конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Додатково до запропонованих за рахунок місцевих бюджетів розмірів допомоги громадянам та бізнесу, які постраждали через локдаун, центральна влада додасть 100%, збільшивши таким чином суми підтримки людей та бізнесу вдвічі. І хоча допомога ця, звісно, не перекриває збитків, без локдауну коронавірус поки не спинити. Тож дотримуватися обмежень закликають усіх. Медики звертаються до людського сумління. Лікарі дуже втомлені, лікарі вже валяться з ніг. Я звертаюся до всіх киян для того, щоб вони відносилися до себе з повагою і берегли себе, дотримувалися всіх карантинних заходів. Урядовці апелюють до перспектив. Чи буде локдаун для всієї країни? Це залежить тільки від нас з вами і від наших дій. Якщо ми всі будемо ретельно дотримуватись протиепідеміологічних досліджень, якщо ми зменшимо соціальні контакти, то локдаун буде не потрібен.
Та все ж без контролю всі карантинні обмеження перетворюються на такі собі розфарбовки. Бо в червоних Чернівцях та Івано-Франківську поки зупинити, приміром, весільні гуляння не може ніщо. Поліція навіть блокпости почала встановлювати перед ресторанами. З вівторка помаранчевий Київ офіційно має почервоніти. А ще, крім столиці, у червону зону потрапляє Одеса. Місто, де завжди були проблеми з карантинною дисципліною. От і цими вихідними одесити розважалися як востаннє.